доброго вечора. У студії для вас працює Ілона Шевченко, і це програма «Лайт вечір». Протягом наступних півгодини будемо розмовляти про музику, волонтерство та б'юті-індустрію. У мене в гостях співачка, заслужена артистка України Наталка Карпа. Вітаю тебе у студії. Привіт, рада бачити і дякую, що запросили у студію. Я теж тебе дуже рада бачити. Я знаю, що ти у Франківську вже не вперше. Як тобі наше місто? Насправді, люблю Франківськ, воно дуже красиве, компактне, колоритне місто. Скажу, що мала можливість перед концертом, котрий був в Франківську, там 2-4 роки тому, сольним концертом, просто на день, здається, на добу приїхати швидше і просто прогулятися вуличками міста, просто посмакувати якимись смаколиками у ваших ресторанчиках, просто прогулятися Франківськом. І скажу, що мені дуже вподобає атмосфера. Люблю тут Франківськ, часто проїжджаю повз, їдучи в Карпати. Я дуже люблю гори, люблю відпочивати, Карпа, Карпати. Тому мені якось так ця половина України дуже близька. Ти не перестаєш тішити своїх шанувальників творчими сюрпризами. Цього разу це кліп із соціальним підтекстом «Ти мій тип». Я пропоную, перш ніж ми почнемо говорити про нього, його переглянути, щоб наші глядачі мали змогу зрозуміти, про що далі йтиме мова. Кліп Наталки Карпи «Ти мій тип». Схожий на тип, від якого одні проблеми і друзі мої. Я найкращої думки про тебе і за спиною. Я знаю, пліткуюсь, а їх ніби не чую, а їх ніби не чую. Бо ти мій тип, і я нічого зробити не можу. Я намагалася, але тіло не слухає розум. Бо ти зробити не можу. Я намагалася, але тіло не слухає. Ти точно є з тих, від кого триматись подалі, чим довше разом. Тим менше тебе я знаю, то літо вогонь. Являєшся і зникаєш, та я не зважаю. Бо ти мій тип, і я нічого зробити не можу. Я намагалася, але тіло не слухає розум. Бо ти мій тип, і я нічого зробити не можу. Я намагалася, але тіло не слухає. Можу. Я намагалася, але тіло не слухає розум. Бо ти мій тип, і я нічого зробити не можу. Я намагалася. Бо ти мій тип, і я нічого зробити не можу. Я намагалася, але тіло не слухає розум. Бо ти мій тип, і я нічого зробити не можу. Я намагалася, але тіло не слухає. Має свою історію. Яку? Насправді, ти знаєш, в першу чергу я підходила як творча одиниця до пісні.
Ми з режисером Тата Білініна дуже довго думали, як цікаво інтерпретувати от, власне, цю історію пісні. Тата довго не думаючи, каже, ти знаєш, в мене є одна ідейка, але тобі треба відправитися в воєнторг. Вона мене відправила в воєнторг для того, щоб я приміряла поліцейську форму. Ого. І мушу сказати, що я для себе взяла малесенький такий лайфхак, що дуже зручні і комфортні штанята в поліцейських. Вони настільки з правильними виточками, що я розумію, що кожній дівчинці, кожній жінці в гардероб взимку, от коли холодно, вони просто must have. Ідеально підійдуть. Так, і ти знаєш, я спочатку так приміряла форму, постояла, подивилася в дзеркалі, я зрозуміла, що вау, мені подобається, я себе відчуваю комфортно. Другий момент, я все ж таки приїхала у відділок нашої нової поліції і спробувала з ними поспілкуватися і подивитися, як справді відбувається їхнє патрулювання. Поспілкувалася з дівчатками, тому що в поліції все ж таки працює багато жінок. Як не крути, і вони на рівні з чоловіками ті самі фізичні навантаження мають, вони так само патрулюють місто, вони так само наражаються на небезпеку, як і мужні, і сильні, статні чоловіки. Мені хотілося сформувати оцей соціальний меседж, щоб люди могли довіряти. Насправді, якщо взяти статистику, то от старі органи викликали 3% довіри, нові – 30%. Тобто, який величезний все ж таки відсотковість вони подолали. І мені хочеться, щоб ця відсотковість піднімалася все вище і вище, тому що стільки випадків було, коли справді хлопці, дівчата, які працюють в поліції, вони жертвували не лише там своїм здоров'ям, але своїм життям. Тому от відчуття було, мені захотілося підтримати нову поліцію. Я знаю, що взагалі зйомки кліпу вам далися так не дуже легко, тому що потрібно було отримати дуже багато дозволів. Яких саме і як ви їх отримували? Ну, насправді, бюрократія, як не крути, але все ж таки присутня ще в нашій країні. Коли ми спочатку це все планували, ми не думали, що логістика цього всього буде непроста і нелегка. Ми собі намалювали, як творчі люди, там ідею розмалювали, як все буде виглядати, які плани, яка крупність, що за чим буде, а потім зрозуміло, що нам треба не так все легко, як здається. Гарного адміністратора або продюсера. В нас насправді тими бюрократичними моментами займалася наша продюсерша. От, вона 2 тижні отримувала всі дозволи, ми робили усі проплати за використання державної символіки, за перекриття однієї полоси Дарницького моста, там, здається, на 4 години. Тобто у нас отакий стос бумаг, він є, і справді ми вирішили, що якщо ми живемо в країні, де справді помінялася ментальність людей, ми маємо справді і бути показниками цього. Тобто, хто як не ми. Тому ми все юридично правильно зробили, оформили, і тільки тоді приступили до зйомок. Тобто, на 2 тижні наші зйомки затягнулися, але, кажу, весь стосик, папочку документів ми мали. А скільки часу взагалі зайняло зйомки кліпу? Традиційно зйомка у нас була 17 годин. Ми почали о 4-й ранку знімати і закінчили рівно в нас. От все було так по дедлайну розписано. І остання локація – це плацдарм, де от крокували флешмоб наші. Ну, по ідеї, це мали бути поліцейські, але насправді поліцейські, вони справді задіяні в роботі, тому ми їх не чіпали. Ми попросили курсантів, які навчаються. Вони просто були одягнені у формі, і вони поставили цей флешмоб. З ними 2 дні займалися наші хореограф. І остання локація – це була, от, власне, ця площадочка. Ми приїхали в годині десь 7-й, і в 10-й був стоп. Тобто з 4-ї ранку до 10-ї, але це така була плідна, нон-стопова робота. Тобто ми навіть не встигли особливо десь там відпочити. Це була... Насправді, це дуже, дуже важка робота. Дуже мало часу було. На картинці дуже гарно, але коли все правильно, гарно сплановано, у мене в кліпі всього 2 образи. Тобто поліцейська форма і клаптик вдома. Тому якось ми цього разу на тих жіночих, дівчачих прибамбасах не зациклювалися. Ми все ж таки показали історію кохання, історію патрулювання, історію з напарником і таку романтичну історію з правопорушником, байкером. От мені цікаво, ти спочатку, як ти придумаєш назву до альбому?
Мені здається, що все якось, всі ідейки, вони досі так в повітрі літають. Їх треба просто вчасно і правильно підхопити. Ідею альбому мені просто продиктувала одноіменна пісня «Сонцезалежно». Вона взагалі задала початок, напевно, якісь маленькі такі ері в моєму житті, тому що це «Сонцезалежно» – це не просто пісня, це настрій, це якийсь, напевно, такий етап, це свідомість якась така своєрідна, і зрештою це парфуми навіть. От, тому якось от підхопила оцю назву, і я зрозуміла, що це просто один настрій в альбому. Це позитив. Це добро, це щирі посмішки, це тепло, яким треба обмінюватися. Мені здається, що ми зараз живемо в непростий, нелегкий час. І саме цей час, він вимагає давати людям добре. Коли навколо багато поганого, багато темного, треба бути тим промінчиком світла, випромінювати. Я собі взяла таку позицію, я собі взяла такі меседж, і я вирішила, що я буду гріти українських меломанів доброю, позитивною музикою. Раз ти вже сказала про парфуми, давай тоді поговоримо про... Я знаю, що ти створила свою лінію косметики. Як тобі взагалі прийшла ідея? Чому саме косметика? Чому, наприклад, не бренд одягу? З косметикою, знаєте, наші всі якісь моменти закладені з дитинства. Та? Якісь там, все, що відбувається в дорослому житті, все закладається в дитинстві. От в дитинстві мені колись подарували парфум, який називався Glow Jennifer Lopez. Це був цілий атрибут, коли приходило якесь велике свято, і я собі дозволяла кілька краплинок на себе там нанести. Лише на свято? Лише на свято, бо це для мене справді там був такий вав-вав-вав парфум. І, напевно, в такому тінейджерському віці я зрозуміла, що я коли стану артисткою, а це навіть не обговорювалося, артисткою точно стану, собі так завжди вважала, думала, я буду мати свою лінійку парфумів, я точно зроблю свій парфум. От така дитяча маленька мрія, вона десь там в голові зародилася і була шалена впевненість, що воно так і буде. І відповідно, коли в тебе є оця мрія і ти ще починаєш робити якісь кроки, рано чи пізно вона має таки зреалізуватися. В 14-му році, напевно, в найважчому році, в кінці 13-го, початок 14-го, ми все ж таки знайшли партнерів, які сказали: «Наталка, давай, мрія має здійснюватися, давай будемо щось робити для цього». Ми знайшли виробництва, ми знайшли дистриб'юторів, і ми поїхали і, скажімо, зробили проект першого парфуму, вирішили довго не задумуватися. Ти вже зразу знала, як він буде пахнути, чи якось на ходу? Ні. Ми підбирали, нам підбирали формулу, причому 5 разів на заводі її змінювали. П'ятий варіант я зрозуміла, це те, що плюс-мінус я собі уявляла. Мені дали завдання з тою п'ятою бутилочкою просто прожити день. Тобто прокинутися, там, після душу нанести, там, поснідати, там, кудись біжути, знов ввечері там, в спортзал, знов. І в кінці дня я мала дати вердикт, воно чи не воно. І коли я в кінці дня зателефонувала, сказала: «Ви знаєте, мені він дуже подобається, я розумію, що він і гарно грає з моїм тілом, тобто це той аромат, який мені створює настрій, який дає позитивність, тому давайте залишаємо його». І він став бестселером, тобто за 2 роки великі партії продалися в Україні, причому, що навіть наш турецький партнер, вони взяли в свої каталоги, в свої продажі, і там теж він продавався. І все це ти вигадуєш спонтанно? Тобто вирішила випустити нову лінію, і ти вже от собі вже по ходу думаєш, яка вона має бути? Ні, вся команда працює. У нас велика команда, яка працює, і все до деталей відточено. І виробництво фрагрансів, одушок так званих. Тобто це виробництво робить саму базу, з чого виготовляється парфум. Потім воно йде на друге виробництво, де відбувається формування самого аромату. Тобто він розливається в такі величезні цистерни, їх називають там казан, кожен казан має свій паспорт, скільки часу він витримується, коли його треба витягувати і на лінію розливати. Потім йде розлив самого парфуму, дуже красиво теж виглядає, як маленьке звірятко загортає оце все. А потім вже вони, величезні упаковки, вони транспортуються в різні міста, в різні країни, і відбувається сама дистриб'юція, і парфумчик може дійти до споживача. Ось ти сказала, що випустити свій бренд парфюму – це була ще мрія з дитинства. Давай ми повернемося в дитинство.
Ти з музичної взагалі родини, але ну, ти кажеш, що завжди знала, що будеш співачкою. Чому ж пішла в медичний? Справа в тому, що насправді я в школі дуже гарно навчалася. Школу закінчила з золотою медаллю. І в мене мама каже: Наталко, ти знаєш, ти красива, розумна дівчинка, я дуже хочу, щоб в тебе була і гарна освіта належна. Каже, ти знаєш, як не просто, як нелегко жити музикантом. Подивися, от на тата, в мене батько музикант. І насправді не так було просто і легко прогодувати свою родину. Тому що раз щось вдається, раз щось не дається. Це дуже така, ну, музика це творчість. Тут немає якоїсь прогнозованості, тобі може поталанити, тебе хвиля підхопила, несе, а буває навпаки, що ти інколи так маєш гребти проти течії, щоб виплисти. Тому, напевно, за наполягання мами, я поступила в медичний університет, я його красиво закінчила з червоним дипломом. А потім ще на англійську філологію. І стала артистом. А потім ще була це друга вища освіта, я дівчина з двома вищими освітами можу похизуватися цим. От, але насправді мені здається, що медуніверситет мені дав дуже добру закалочку, він дав мені це вуз, який гарно самодисциплінує. Тобто ти знаєш, що все залежить від тебе, ти не маєш права проспати пару, ти не маєш права там не прийти на практику, ти не маєш права щось не вивчити, тому що на кону людське здоров'я, людське життя, і воно настільки тебе десь мобілізує, і ти просто чітко все виконуєш, ну, якийсь такий автоматизм включається. Ти розумієш, що ну, це дуже важливо все. Був ще період, коли ти працювала журналісткою. Угу. Як це взагалі? Співачка, журналістка, навчалася в медичному. Як ти це все поєднувала? І як ти була, шукала себе, чи як так складалося? Ти знаєш, це все насправді якісь були такі дуже тотожні напрямки, тому що, знаєш, такий відпочинок. Це зміна одного виду діяльності на інший. На іншу. Тобто, коли ти там десь попрацювала ведучою, потім прибігла в свій медуніверситет, там щось підвчила, а потім ще в медуніверситеті я ще співала в такому джазовому ансамблі «Медікус», там побігла, відмітилася. Тобто, я чесно не знаю, як я от зараз я сижу, думаю, Боже, Карпа, як ти тоді це все встигала? Але це був такий якийсь, напевно, шалений юнацький максималізм, такий юнацький потенціал. Мені хотілося всього, я всюди мала бути, я всюди встигала. І найголовніше, мені дуже потрібна була музика. Мені потрібно було це таке творче життя, я без нього просто себе не уявляла. Я була там риба в воді. Та чому була? Я є тут риба в воді в мистецтві, в музиці. Але дивись, ти навіть в журналістиці отримала найвищу нагороду «Золоте перо». Чому лишила? Ну, такий успіх. Ні, ти знаєш, залишила медуніверситет медицини, залишила журналістику. Тому що коли є багато напрямків, ти інколи можеш згубитися у цьому всьому. Ти маєш вибрати пріоритет. І чітко в ту ціль, в цю пріоритет бити, працювати саме туди, в цю точку. Тобто я вибрала, я артистка. Якщо брати те, що я бачу себе зараз, я дуже хочу, і мені здається, що призначення будь-якої жінки – це бути гарною дружиною, хорошою мамою. От перше в мене вже є, хочу ще друге. Коли ти починаєш озвучувати якісь свої мрії, бажання, вони і чується всесвіт, і всім людям це розказує, вони мають здатність збуватися. Тому справді, я народилася в родині, в нас двоє, я і моя сестричка, мого чоловіка, їх п'ятеро в родині. Тому я мрію теж про велику, гарну, дружню родину. Однозначно, хочу діти, хочу, щоб в домі було шумно, хочу, щоб там плакали, кричали, сміялися, обіймалися, збиралися за великим родинним столом. Хочу. А як тоді, наприклад, от народжуєш ти дитину, йдеш в відпустку декретно, чи все ж якось будеш намагатися поєднувати роботу? Ну, я собі зараз десь так планую, але як воно буде там далі, я не знаю. Але я розумію, що я без музики теж буду нещаслива. Ти, якщо вже в цій сфері є, от тобі буде не вистачати цієї реалізації, це я точно знаю. Тому я буду використовувати всю свою дипломатичність і намагатися поєднувати. Під твоїм крилом є кілька вдалих проєктів. Чи реалізовуєш ти їх далі? Звичайно, у нас є група «Шоколадка», у нас була група «Гламур», ми зараз зробили малесенький ребрендинг, ми зараз записали новий альбом, але їх ще ніхто не чув, не бачив, але альбом вже на студії ми накопичили. Розкажу вам, гурт називається «Гучні».
Музика фантастична, мені особисто дуже подобається, це така молодіжна. Пісні ти їм пишеш, чи вони самі ні, пишуть? Ні, пісні ми співпрацюємо з автором, є така Ольга Кутиніна, це та, власне, яка на мені написала «Ти мій тип». А вона дуже крутий автор, вона просто продумала цілу стилістику дівчаткам. І вона в тій стилістиці написала весь альбом. Я думаю, що ми почнемо з презентації не просто там кліпу, а з цілого альбому. Презентація групи з цілим так альбомом. Так гучно буде. Гучно, гучні будуть гучно звучати. Там реально, там, знаєте, ну, як не крути, все впирається в матеріал, в музичний контент. А пісні там класні, ти їх раз-два чуєш, ми вже їх тестили на концертах. І я розумію, що фан-клуб в них буде серйозний. Ось ти кажеш, що збираєтеся випустити цілий альбом. Він буде в якомусь одному напрямі, чи там будуть різні стилі? Ні, там один напрямок. Там, от, власне, їхній такий напрямок, який буде читатися. Серед усіх своїх захоплень ти ще й встигаєш займатися благодійністю. І дуже часто даєш концерти в інтернатах. Взагалі, мені здається, що це не просто благодійність. Це якесь внутрішнє відчуття. Так, це внутрішнє відчуття. Ти хочеш це зробити. І, ну, тим паче, в мене чоловік, військовий, герой АТО. Ми не тільки інтернати, сиротинці, а ми ще зараз дуже активно працюємо з нашими військовими, підтримка, концерти от на сході України, в шпиталях. Ми концертували з жіночим концертним батальйоном. А майже у всіх військових частинах от, були з чоловіком в Авдіївці. Там буквально 800 метрів, кілометр вже стоять російські війська. От хочеться мені просто підтримувати там наших хлопців, допомагати. Тобто, якщо є можливість, чому б це не зробити? Мені здається, що це все вертається тобі в сторицю. Тобто, все, що ти робиш, воно все одно... Наше життя і наш всесвіт, мені здається, це якийсь взаємобаланс всього. Що ти даєш, ти отримуєш. Про що ти думаєш, це воно зреалізовується. От. Тому якось так. Я віруюча людина, я людина, яка вірить в Бога. Я намагаюся ходити в церкву, ну, свята так точно. От. Але якщо є якась важлива в мене місія, важлива справа, я обов'язково йду в церкву. Спочатку просто собі сідаю, молюся, прошу Бога благословіння, прошу підтримки. І я вважаю, що все, що відбувається, з Божою допомогою. Якщо тобі чогось от не виходить, значить це тобі не дано, значить так десь вище вирішено. І на це є певні плани, напевно, якась певна причина. Тому мені здається, що все відбувається згідно з Божого плану. І з Титановим Джексоном ти теж познайомилася через благодійність? Так, ми виступали, мене Титановий Джексон запросив у Дніпровський шпиталь, де були хлопці, і перед Новим роком він хотів їм зробити приємність. Він вибив їм нагороди і каже, мені б дуже хотілося, щоб якісь артисти відомі приїхали і привітали хлопців. В залі було дуже багато поранених, з перебінтованими головами, руками, ногами. От. І це був такий акустичний концерт, був Тарас Тополя, антитіла, з гітарою. І я з своїми дівчатками була, і ми зробили такий передноворічний виступ дали. От. І, ну, і якось, от, власне, з Женєю ми там почали наше спілкування, яке... Потім ми просто подружилися в соцмережах. Пішла-поїхала. І потім він вирішив поїхати в гості у Львів. Я львів'янка запросила на свято, якось така там щира українська душа. Я кажу, звичайно, приїжджайте всі, хто має бажання, приїжджайте у Львів, я вас зустріну, я вас зроблю вам екскурсію. І Женя 31 грудня мене набирає, каже, Наталко, там ж була пропозиція, я їду. І 1 січня фактично ми святкували разом Новий рік. Така була романтична історія у нас. У тебе є спільна пісня, записана з чоловіком. Як взагалі виникла ідея створити спільний проєкт? Це було вдома. Мені Ніна Іванченко, це автор слів, просто скинула, каже, Наталю, у мене є такий текст, подивіться. Я роздрукувала, сідаю за фортепіано, починаю просто щось там награвати, і в мене, я розумію, що лягає приспів. От просто лягає приспів. Женя так ходив по дому, і там підходить, починає читати. Я розумію, що з цієї пісні можна зробити
не просто пісню, не просто там дати меседж, а це може бути така дуже підтримка сильна матерям тих хлопців, які от власне воюють, чи які там воювали на сході, тому що коли спілкуєшся там з дружинами, з матерями, ти бачиш, що вони буквально там за якийсь місяць-два можуть посивіти від того, від тих переживань, що відбувається з їхньою дитиною там на фронті. І мені захотілося їх просто дуже підтримати. Я зрозуміла, що пісня у нас народжується. Я довго не думаю, чи кажу, Женя, давай, дивися, приспів є, давай ти пробуй на читочку робити речитатив. Все, завтра йдемо в студію, будемо записувати. Записала. Плануєте ще якісь спільні проекти з чоловіком? А, ні, думаю, що ні. Думаю, що ні, тому що, мені здається, він займається своєю справою, я займаюся своєю справою, він займається допомогою реабілітацією хлопців, військових. Зона АТО, котрі повертаються, це дуже важлива і відповідальна місія. Тому зі своєї сторони я йому, звичайно, допомагаю, він зі своєї сторони допомагає. Ну, але все ж таки, я артистка, він більше політик, соціальний діяч. От. Тому в нас різні сфери, але ми один одного підтримуємо. Життя артистки, ну, взагалі, нелегке, тому що концерти, і тебе дуже часто немає вдома. Чоловік не сумує? І чоловік, до речі, і кіт Лео не сумують? Ой, чоловік зі мною на одній хвилі, ми разом подорожуємо, ми якось так намагаємося зістикувати наші графіки. Наприклад, я там полетіла в Мадрид, а він полетів в Австралію. Ми якось так одночасно майже вилетіли, щоб потім разом вернутися. По Україні у нас бувають теж багато таких роз'їздів, поїздок, але ми стикуємо свій графік. Інше питання – це Лео. Це наш хлопчик Лео, тому що він насправді він сумує за нами. Ми в Києві маємо товариша, на якого залишаємо котика. Але насправді я розумію, що і я сумую, і він сумує. От. Скоро будемо з Лео знімати дуже красиву глянцеву обкладиночку журналу. От, тому найкращий котик в світі в нас. Ну, тоді ми будемо чекати, ми разом з нашими глядачами будемо чекати на цю глянцеву хвилиночку. На жаль, ефірний час підходить до завершення. Тобі щиро дякую за розмову. Дякую всім, хто був сьогодні з нами. Дякую. Слухайте якісну українську музику. Йо, ваша сенсозалежна. А я нагадую, що у студії була Наталка Карпа і працювала в студії Ілона Шевченко. Хай вам щастить.